7 січня о 5:25 на номер служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в приватному житловому секторі по вулиці Миколи Куліша. На ліквідації даної пожежі залучались 4 державних пожежно-рятувальних частини міста. Внаслідок пожежі було пошкоджено сауну та дах прилеглого будинку. Площа пожежі склала 170 квадратних метрів. При звірці зі службою 103 було встановлено, що внаслідок пожежі також в приватному житловому будинку постраждало двоє осіб, а саме мати 1975 року народження та її донька 1997 року народження. Вогнем було пошкоджено стільницю в кімнаті. На гасіння даної пожежі господарі службу порятунку не викликали. Крім того, рятувальники визволили зі снігового полону 6 автівок, з яких 3 вантажні автомобілі, одна легкова машина та 2 карети швидкої допомоги.